скачки нашого часу. Ми орієнтуємося на розвиток філологічних вопросів, які університетський музей, університет ми подали. Зараз ми в центрі за 2 роки зробили потужний перинатальний центр в нас в області рівня столичного. Про що мова? Про які цифри бідних? Я У 22-му році ми на цих 15 ліжках пролікували 300 пацієнтів. Як почуваєтесь? Нормально? З вами фоточку. Так, так, давай. А я за вас? Ні. Підготовлюємо до протезування. Дякую за службу. Служу народу України. Так, да, дуже дякую. Дякую. Дякую, хлопці. Фантастик. Фантастик. Дуже гарно. Ради вас бачити. Одужуйте. Швидшого вам одужання і перемоги вам всім бажаю. Такого бажано. Дуже дякую, одужуйте. Дякую. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Сидіть, будь ласка. Відпочивайте. Дякую вам за службу. Да, може підписати. Хочете фото там? Я вже бачу. Можна? Все. Давайте. Дуже дякую. Точно? Точно. А у тебе залишиться? У мене є. Спеціально. Клас. І позивну не можу дати. Але про зубин. 72-го, що я запросив. Дуже дякую. Парашут. Да. Добре. Дякую. Дякую. Як почуваєте? Більш-менш? Нічого. Все добре. Молодець, бачите вас. Щось потрібно? У нас все є. Все. Все є. У нас все є. Все є. Ну, супер. Ми хочемо подякувати за вашу службу. Абсолютно героїчну, непросту. І я розумію, з такими втратами. Дякуємо від всіх українців за захист нашої держави і за те, що зберегли її. Мені здається, це найголовніше. А перемога точно буде. Інакше навіщо? Так, да, так. Да, бажаю вам перемоги, одужання, ну і повернення в життя. Дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава! Не було. Дякую. Дальше. Давно вже, так? Да? Да, в люто. В люто? Да. Ще трішки часу і ми переможемо. Так, 100%. Солдат. Дякую за службу. Лежіть, Андрій. Дякую вам за службу. Дякую за службу. Дякую за службу. Дякую. Дякую, Роман. Служу українському народу. Дуже дякую. Фото з вами. Давай. Обов'язково. Обов'язково. До кінця. 100%. До кінця. Я вас дуже душу. Дякую. Можна фото? Дякую. Я запитую завжди, як вам у хлопців. Всі кажуть, що ми лікарі, і ми
медсестри, всі фантастичні. Ми вам дуже дякуємо. Дякую.